Сталін, НКВД, зв'язківці та солдати. Незвичний вертеп у стилі УПА організувала молодь у Тернополі. До 19 січня учасники ходитимуть по домівках тернополян і розважатимуть гостей міста на театральному майдані. Богдана Сарабун розкаже далі. Організатори різдвяного дійства кажуть, ідея вертепу у стилі УПА виникла давно. Учасники самостійно придумували репліки кожного героя, переробляли колядки на військовий лад. Цим вертепом ми хотіли більш так приземлити цю різдвяну тематику і показати за допомогою цього вертепу боротьбу добра і зла на основі якихось реальних подій. Тому ми вибрали таку повстанську тематику, тобто повстанці є царями, добром, ірод, зло – це є Сталін, так само царі – це є зв'язкові, звіздарів ми бачимо, що черта представляє НКВД-ист. Тобто ми показуємо таку різдвяну сучасну історію. На прикладі цього вертепу. Як і в традиційному вертепі, учасники зіграли боротьбу добра зі злом. На світлому боці – зв'язківці і бійці УПА. На темному – НКВД-ист і Сталін. Сталін уособлює абсолютне зло, як ірод, як і будь-який цар, який застосовує такі жорстокі методи. Модерно, цікаво, патріотично. Не обійшовся вертеп і без жидів. Щоправда, їх зіграли дівчата. Вечір добрий. Вечір свята. Ми вітаємо вашу хату. Ваших рідних і малечу. Святий вечір. Добрий вечір. Я жид Мушко, а це моя дружина жидівка Сара. Чоловік мій, розумієте, все проп'є, все проп'є. Вертеп зібрав чимало тернополян. Вони кажуть, така ідея є досить цікавою і актуальною. Мені ще подобається дівчина, яка колядує, дуже яскравий одяг, мені дуже подобається. Дуже гарно, дуже приємно, що молоді люди саме в такий час важкий для України відроджують ті вертепи, що вони не забувають про історію нашу. Дуже гарно, дуже приємно таке бачити. До 19 січня учасники вертепу ходитимуть домівками тернополян і мандруватимуть іншими містами України. Планують також взяти участь у всеукраїнському конкурсі вертепів.